Продовжуємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. І з радістю долучаю нашого наступного гостя. Олексій Барановський, радник з питань комунікації російської опозиції та легіону «Свобода Росії», є з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, мої вітання. Доброго дня. Давайте почнемо із тих ранкових новин, які сталися на Росії. Там знову вибухи і хлопки. Якщо от про це все сказати так дайджестом, то була стрілянина по невпізнаному об'єкту в небі Пскова. Відомо про атаку безпілотників на Брянськ і Курчатов. Щось неприємне сталося у Москві. Знову план ковьор, знову пожежі. У українській розвідці кажуть, що безпілотник влучив по цеху, де виробляли електроніку для ракет. Які у вас є деталі, як це сприймає населення? І що можна сказати про те, як реагує російська влада на це? І там уже пишуть, що вони в прискореному режимі створюють якісь об'єкти з системами ППО. Знаете, главное впечатление от этого всего – это хорошо, но мало. То, что они там пытаются в авральных режимах что-то сделать, отмечаем мы всякую суету и активность, но, как видим, никаких особых выводов из предыдущих таких атак и партизанских, и диверсионных они не делают. Надо понимать, что тут уже, на самом деле, вот если говорить про авторство, очень сложно уже бывает порой установить, кто что сделал, потому что действуют как внутрироссийские партизанские отряды, так и действительно украинские какие-то диверсионные группы, которые в приграничной зоне выполняют свои боевые задачи, связанные с военными объектами. Но вот если говорить про тот же Псков, он достаточно далеко находится от границы, то там это в основном внутрироссийское происхождение этих событий. А вот когда что-то происходит в приграничных Брянской, Белгородской, Курской, то там разные возможные варианты. Сьогодні вранці удар по Пскову прокоментував Кирило Буданов. Він каже, що ми працюємо з території Росії. Він не уточнив дрони, в якій кількості були туди запущені, використані, і не уточнив якихось більше деталей про оцінку цих ударів. Лише сказав, що були знищені два борти повністю і два серйозно пошкоджені. Також ми бачили ці супутникові знімки, які підтверджують слова Буданова. Як вам взагалі ця операція і яку вона має перевагу для України? Все такі операції проводять українські, імеють українське авторство, вони, звісно, направлені в першу чергу на воєнні об'єкти. Не в першу, а в єдинственну очередь це воєнні об'єкти. Тобто, коли річ йшла, допустим, о атаці на Рубльовку, на елітний там квартал кремлівської еліти, там було це не воєнний об'єкт, тому це більше цікавило, скажімо так, партизанське движення внутрі російське. Действительно, украинское авторство – это связано с военными объектами. Россияне, путинцы должны понимать, что война, которую они начинали, она приходит к ним в дом, и это будет касаться не только военных объектов, но вот партизанское движение, повторюсь, оно более нацелено как раз-таки на представителей элит, потому что им ближе дотянуться до Путина, если они хотят попытаться что-то исправить хотя бы для своей жизни. А от після цього удару по литовищу Пскова пропаганда російська, спочатку там певні фріки-блогери писали про, припускали удар із території країн Балтики, потім уже в російському телебаченні рашистському це обговорювали максимально довго. У вас є розуміння, навіщо їм ця ідея це обговорювати? Бо якщо вони можуть припустити, що до Пскова прилітає там 30-25 безпілотників з країн НАТО, то тоді краще вже взагалі капітулювати і Путіна вести до міжнародного кримінального суду. Це краще, звісно. Але в російському легендаріумі вони ж воюють не з Україною, вони воюють з Америкою. Відповідно, раз з сторони НАТО, з сторони Балтії прилетіло, то наверняка це американські інструктори із Аризони, откуда все запускали. Тобто це в такому наративі буде розкручуватися, що це все атака НАТО, проклятая американцы.
вредят. Поэтому они, ну, у них свое представление о том, что происходит, оно очень далеко от реальности. Ну, российское население пользуется такой пропагандой и как бы лишних вопросов особо не задает. Ну, есть что есть. Ну і цей вектор наративу він поки що не змінюється, так? І наскільки вдається от пропаганді закрити, не показувати ці удари по Росії? Ну, на місцевому рівні люди все розуміють, і місцеві СМІ, якісь пабліки, соцсети, вони все одно це все розганяють, і паника определенная нарастает, особенно если это будет продолжаться точечно в каком-то том же самом Пскове. На федеральном уровне, да, они это все либо замалчивают, либо предоставляют в таком извращенном виде, что главный посыл такой, что все под контролем. Вот был заговор один пригожинский несчастный, и тот провалился. Поэтому, ну, в масштабах страны пока что это эффекта особого не имеет. Но вот в масштабах конкретных регионов, да, это существенный фактор уже общественных настроений. Ви згадали Пригожина, зараз ми про нього трохи поговоримо далі, але я ще хотіла уточнити, от російський добровольчий корпус повідомляв про максимально успішну атаку на аеродром у Курській області, і це сталося 27 серпня, там писали, що всі цілі знищені. Які є у вас деталі цієї операції, бо начебто казали, що вдарили по 4 літаках Су-30, і там ще один МіГ-29, комплексы, панцири, С-300 и так далее? Ну, коллеги из РДК еще, я уверен, предоставят дополнительные детали этой операции. Просто можно констатировать, что, знаете, российская граница, российско-украинская, она как решето. Туда ходят уже все, кому не лень. И это и Легион Свободы России ходил, и РДК, и мы вместе ходили. И, значит, украинские диверсионные группы там ходят, и боевые наши побратимы из чеченских добровольческих подразделений, которые за Украину воюют, тоже проводят там свои боевые операции. То есть, ну, приграничные российские области, они уже знают, что такое война, что называется, не понаслышке, и ситуация будет для них только ухудшаться, потому что путинские, значит, внимание в основном сейчас будет сконцентрировано на удержаться бы, значит, на оккупированных областях, плюс выборы, так называемые, они проводят, а вот именно приграничные области в этом отношении получаются такие более беззащитные, ну, собственно, и хорошо. Мы же уже неоднократно анонсировали, что продолжение больших заходов в Россию будет. Ну, вот будет. Не ждем, а готовимся. Так, анонс є, і він постійно повторюється. Ви згадали ватажка ЧВК ліквідованого Пригожина. Після цієї ліквідації от кажуть, що незабаром може зникнути наступний такий впливовий в лапках воєначальник, який Рамзан Кадиров, який вірний солдат Путіна. На вашу думку, ну, чи вірите ви в такий прогноз, чи може це так статись? Знаете, у Кадырова там ситуация очень сложная в плане состояния здоровья. Там для ФСБшной спецоперации даже проще. Какая-нибудь ошибка доктора, ошибка в лечении, не то назначили, не та капельница, и все. До свидания, Рамзан Кадыров. Но другой вопрос, что будет ли такой приказ, будет ли такое решение. Потому что Кадыров действительно верный путинец, никакого такого свободомыслия никогда не проявлял, приказов никогда не ослушивался, в отличие от Пригожина, свою игру внешне как минимум не вел. Поэтому не думаю, что Кадыров сейчас в какой-то немилости, но в путинском государстве никто не в безопасности, и в какой-то момент и его судьба может преобразиться совершенно вот таким фатальным для него образом, но не думаю, что сейчас это на повестке дня. Угу. Ми бачили, що вже поховали начебто і Пригожина, і Уткіна, і зовсім недавно, здається, вчора, виклали в мережу нове відео з Пригожиним для, цитата, любителів обговорити його ліквідацію. І він там каже, що з ним начебто все добре, він в Африці, і каже, що це друга половина серпня. Скажіть, на вашу думку, з якою метою робляться отакі от публікації, і як скоро ми можемо побачити якесь чергове нове відео? Ну, если видео есть, почему бы его не выложить? Вот представьте себя на месте любого блогера, который обладает таким мощным эксклюзивом. Естественно,
все будет, все архивы, какие есть, они будут выкладываться, преподноситься в том или ином виде, обрезаться, демонтироваться. Это обычная такая работа и блогерская, и спецслужбистская, смотря в чьих руках такой архив будет. Но цели создавать легенду такую вокруг имени Пригожина, потому что определенные контингенты, так сказать, они все равно на него ориентированы. И этот ореол мученика, ореол какого-то такого революционера будет ему создаваться, чтобы вдохновлять других таких нестойких умом граждан присоединяться к каким-то там частным военным компаниям. Ну, только такая цель у этого. Я знаю, що вас вже треба о 15-й хвилині відпускати, але я ще хотіла одне запитання поставити. Я чула версії про те, що раніше за Пригожина ліквідували начебто ще й Суровікіна, просто в пресі, як то кажуть, ще не підсвітили. І ось ми, можливо, найближчим часом побачимо, пропагандисти нам скажуть про якийсь інфаркт мікарда, чи, можливо, тромб, який обірвався в Суровікіна. Він все одно зник з публічного поля, ніхто не знає, де він і що з ним. І це вже не перші такі відставки, зникнення, арешти генералів. Раніше казали, що роль генералів у структурі режиму, вона дуже суттєва, дуже така вагома. Виходить, не дуже, і режим може, ну, з легкістю забрати, прибрати неугодних і знайти лояльних? Ну, от іменно слово лояльність – це ключове для створення кар'єри в Російській Федерації. Тобто генерали, вони влиятельні і весомі тільки до того моменту, поки вони лояльні Кремлю, поки вони не починають думати своєю головою, а тільки виконують прикази. Суровікін проявив несвойственну для людей його професії, воєнної професії, значить, качество. Тобто він пытался что-то думать и решать сам. Этого в Кремле не прощают, поэтому то, что он пропал, это вполне очевидно. Что с ним на самом деле, жив он или нет, это большой вопрос, потому что действительно информация противоречивая из разных источников. Тут только время покажет, живой он или нет. Но то, что он пытался играть какую-то свою игру, там выстраивать вот альянс с Пригожиным, этого ему не простили. И не только ему, но и другим показали, что будете что-то там злоумышлять, закончите либо вот как Пригожин, либо как Суровикин. Поэтому, ну, как бы Путин пока что демонстрирует, что он силен, и это значит, что изнутри ждать какого-то такого заговора или сопротивления не приходится. Все, ну, изнутри, я имею в виду, изнутри российской системы. Поэтому все остается на откуп а. партизанскому движению внутри России, б. значит, Легиону Свободы России и украинским войскам на фронте. Других вариантов просто нет. На жаль. Я вам дякую і відпускаю вас. Олексій Барановський, радник з питань комунікації російської позиції та Легіону Свободи Росії, був в нашому ефірі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.